Слава Богу! Ми вже заспокоїмось. Перед тим, як будемо просити Божого благословення, читаю дуже знайомі слова нам. Перший псалом, перші два вірші. Блажен муж, который не ходит на совет нечестивых, и не стоит на пути грешных, и не сидит в собрании развратителей, но в законе Господа воля его, и о законе его размышляет он день и ночь. Брати і сестри, сьогодні ми є блаженні. Ми ніде інше. Ми якраз знаходимося в Домі Божому, де добра можливість для всіх нас є, щоб роздумувати над Словом Божим. Воно нам сьогодні буде говоритися через уста братів. Хористи будуть співати. І добре нам було б вникати в те, що нам буде говорити Господь. Блаженний такий чоловік. І нехай би кожен із нас в цьому служінні відчув це блаженство, чуючи Слово Боже, що ми могли збагатитися силою Його, щоб нам мати силу йти за Господом в цих буденних днях, щоб нам перемагати, всякі спокуси і бути завжди в єднанні з Господом. Ми встанемо для молитви і попросимо Божого благословення на це служіння. О Боже святий! Батьку наш добрий, ми перед Твоїм святим лицем стоїмо в домі молитви. По милості Твоїй Ти дав нам, Боже мій, цей вечір можливість прийти на це місце. Ти дав нам силу і здоров'я. Слава Тобі! Просимо, Боже мій, благослови це служіння. Благослови молодь, яка, Боже, буде учасником мати в цьому служінні. Спів благослови. Хто буде розказувати вірші, благослови. Проповідь, благослови, Боже, нехай все буде підпорядковано Твоїй волі, і нехай у всьому Ти будеш прославлений, наш Господь. Поможи нам, Господи, як в свій час Марія сіла у ніг Твоїх і складала Слово Твоє в серце своє. Поможи нам, Боже, мій, прийняти Слово і в житті своєму виконати. Будь прославлений. Дорогий наш Господь, ми Тебе щиро дякуємо за цей час, який Ти подарував в нашому житті. Цей надвечірній час буденного дня Ти дав нам можливість бути в домі молитви разом. Предстоючи перед Твоїм святим лицем, ми Тебе дякуємо, що Ти продовжив дні життя нашого, Ти післав силу і здоров'я, Ти продовжив дні миру на цій землі. Слава Тобі, Боже! Ми просимо, поможи нам послухати те, що Ти скажеш в цьому служінні до кожного серця. Господі, поможи нам, Боже мій, його виконати те слово, що почуємо. Благослови хористів, які будуть співати, хто буде розказувати вірші, благослови. Проповідь говорящих слово, благослови. Положи слово в уста говорящих братів і дай їм сили передати, Боже мій, те, що Ти хочеш сказати до нас. Будь прославлений в цьому служінні достойною хвалою, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Thank you.
Слава Богу, дорогі брати і сестри! Я хочу перед початком зачитати Луки з 4 глави, з 16 по 22 стишок. «І прийшов в Назарет, где був воспитан, і вошов по обыкновению своєму в день суботній в синагогу, і встав читати. Йому подали книгу пророка Ісаї, і он, розкрив книгу, нашов місце, где було написано: «Дух Господень на мне, ибо Он помазал меня благовествовать нищим, и послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождение, слепым прозрение, отпустить измученных на свободу, проповедовать лето Господне благоприятное». И, закрыв книгу и отдав служителю, сел, и глаза всех в синагоге были устремлены на Него. И Он начал говорить им: «Ныне исполнилось Писание сие, слышанное вами, и все засвидетельствовали ему это, и дивились словам благодати, исходящие из уст его». Я прочитав цю історію. Приходить Ісус в синагогу в своєму отечестві в Назареті. Він приходить, заходить в синагогу, він встає читати, йому подають Слово Боже. Йому подають книгу Ісаї, і він читає. І тут такі слова: «Дух Господень на мне, ибо Он помазал меня благовествовать нищим, и послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождение, слепым прозрение, отпустить измученных на свободу, проповедовать лето Господне благоприятное». Ми бачимо, він каже ці слова: «Я прийшов, ніби для того, що я прийшов, для того, щоб всі ті, що, може, не мають цього спокою, всі ті, що, може, ув'язнені, всі ті, що дьявол скував, всі ті, що не мають спокою в своєму серці, я прийшов. Я прийшов розрушити всі ці узи». І ми бачимо життям Ісуса, де Він не бував, де він не ходив, там люди ісцілялися, там люди каялися, там мали жінку побивати камнями, але вони її не побили, бо зайшов, бо там був Ісус. Бо Ісус прийшов, Він прийшов дати свободу. Він прийшов зробити те, що ніхто не міг зробити з людей. Але, здається, Ісус вознісся на небо. Ісус помер, Він був розп'ятий. Він вознісся на небо, і, здається, все. Все, здається, оці всі чудеса, вони прекратяться. Ісус вже пішов. Але ми інше бачимо. Ми зустрічаємо тоді, вже Ісус пішов на небо, як сила зіходила на учнів. І каже: «Іван і Петро йшли на 9-ту годину в храм помолитися». Вони йдуть в храм молитися, і там сидів кривий. І вони звертаються до нього і кажуть, ми не маємо срібла і золота. Але що ж ви маєте? Що ж ви маєте, Іван і Петро? Але я думаю, що вони могли далі сказати, подібно як Ісус сказав: «Дух Господень на мені, ібо Он помазав мене благовествувати». Дух Святий помазав їх, щоб вони благовествували, щоб вони йшли і вони робили далі ту роботу. Ісус почав її, але вони далі її продовжують. І каже: «Ми серебра і золота в нас немає, але що ми маємо, те ми тобі можемо дати. Во ім'я Ісуса Христа встань і ходи». І це, вроді би, це ученик, може, близький до Ісуса, але ми далі бачимо, може, на трошки більше відстані Стефан. Вже був той, що був рукоположений. І він стає читати, він стає на проповідь, стає, щоб говорити для учнів, стає, щоб говорити для тих людей, які там були. І ми бачимо, ця проповідь його, вона не була яка може, казала, що ви правильно робите, що ви, може, ви правильно йдете. Але він говорив такі слова, як ми читаємо в 7 главі. Каже: «Жестоковійні люди з необрезаним серцем і ушами, ви завжди противитесь Духу Святому, як отці ваші, так і ви. Кого із пророків не гнали отці ваші? Они убили предвозвестивших пришествие праведника, которого предателями и убийцами сделались нині ви». Він хотів їм показати, в якому вони стані. Ми бачимо, в них були очі заплющені. Він хотів їм просто відкрити очі, сказати: «Подивіться на себе. Ви йдете по шляхам своїм батьків. Ви робите те, що вам не потрібно. Покайтеся, поверніться». Але вони замість того, щоб це зробити,
Вони, наоборот, повстали на нього. Але він був один із тих, що пише Слово Боже, Стефан, вже будучи ісповнен Духа Святого, возрів на небо, увидів славу Божу і Ісуса, стоящого одесную Бога. Він бачив, він був цей помазанник, він мав це помазання, він був ісповнений Духа Святого. І здається, да, це може тільки ті люди, що вони колись тоді були, вони мали силу, вони мали Боже помазання. Але якщо ми пригадаємо першу церкву, де почали називатися християнами, це була Антіохійська церква, де вони почули Слово Боже, вони повернулися від своїх гріхів. І там пише, що як вони приходили, вони побачили, що вони перебували в благодаті Божій. Ця церква, вони прийняли це учення, і вони почали називатися християнами. Дорогі брати і сестра, чи сьогодні ми не називаємося цими християнами? Чи сьогодні не є ми тими, що маємо образ Христа, що маємо Дух Христа? Слово Боже каже, якщо ви не маєте Дух Христа, то ви не Його. Я прочитав цю подію. Ісус заходить в синагогу, Він читає, Він каже, Дух Господень на мені, ібо Он помазав мене благовествувати нищим, і послав мене ісцілять сокрушених серцем, проповідувати пленним освобождені, сліпим прозрені, отпустіть ізмучених на свободу, проповідувати лето Господнє благоприятне. Я дивлюся зараз на нас, на нашу молодь, на нашу церкву, на наших сімей. І я думаю собі, чи дійсно, чи є цей Дух Господній на нас, чи є, починаючи, може, з наших дітей, як діти ходять в школу, чи можуть діти наші сказати тоді, яких, може, щось кажуть, може не слухайся своїх батьків, може роби те чи друге, що ми знаємо, чи вони могли б сказати. Ні, в мене є Дух Господній, я не можу так поступати. Мені треба проповідувати літо благоприятне, мені треба проповідувати чистоту, мені треба проповідувати цю теплоту, яку ми бачимо в літі. Чи зможуть наші діти таке сказати? Чи зможуть підростки і молодіж, тоді як, може, диявол буде підставляти всякі скуження, сказати ні, ми цього не можемо робити. Ми цього не можемо робити, бо нам теж треба. Нам треба проповідувати освобождення. Нам треба проповідувати літо Христове, літо благоприятне. Нам треба проповідувати цю теплоту, цю чистоту. Чи можуть наші молоді сім'ї, може вони будуть збиратися десь між другими сім'ями і будуть казати, да, дозволяйте дітям робити чи те, чи друге. Але вони скажуть, ні, ми цього не можемо робити. Нам треба ізбавляти тих, що сліпі, як ми зможемо своїх дітей та вчити, якщо нам самим треба ізбавляти тих, що можуть сліпі, чи наші батьки, чи наші дідусі, чи як ми зможемо сказати тоді, що ми можемо, як ми, нам треба так жити, щоб ми могли сказати, що наше життя, воно є проповіддю для того, щоб була видна чистота, щоб було видно це літо. Ми, я думаю, цього тижня ми бачили, яке це літо. Воно як то раптово прийшло. Ми бачимо, ми виходимо, ми дивимося чисте небо, без всякого порока, без всякого п'ятна. Ми дивимося так тепло, чи то в хаті, чи то на дворі. Така теплиня зробилася. От літо Господнє благоприятне. Я знаю, що Ісус, Він говорить тут, що і все за свідетельство, і з 21 стишка, і Он почав говорити їм, нині ісповнилось Писання сіє, слишане вами. Воно ісповнилося, але воно не перестало ісповнятися, бо я знаю і віру, що будуть ставати ті молоді люди, які вони зможуть сказати, що Дух Господень на мені, ібо Он помазав мене благовествувати нищим. Будуть ставати молоді дівчата, будуть ставати молоді юнаки, будуть ставати старші, і вони будуть казати мені, ми будемо своїм життям проповідувати Христа розп'ятого. Ми будемо йти. Нам буде все одно, що буде постояти. Ми знаємо. Ми знаємо, що той, що почав роботу в нас, він довершить її до кінця. Ми зараз будемо молитися. Ви бачите, молодь перед вами сидить. Багато немає. Багато з присутніх навіть із собрання немає. Але ми будемо молитися, з якої кількості ми тут не є. Нас є достатньо, щоб прославити Бога. Нас є достатньо, щоб сказати, Боже, прийди, благослови, поможи нам бути таким, як нам треба бути. Поможи нам бути таким, як Ти хочеш, щоб ми були. Поможи, щоб Твоє ім'я, воно не було посоромлене в наших життях. Преклонимо наші коліна і помолимось. Амінь.
Дорогий Господь, ми, приставши перед Тобою в цей вечірній час, Ісус, ми прийшли, Ісус, діти Твої, перед лице Твоє, Ісус. Господи Боже, просити Твого благословіння, Ісус. Просити, Господи Боже, щоб Ти, Ісус, прибував з нами, Ісус. Ми молимо і просимо Тебе, Ісус, нехай Твоя рука не відходить від нас, Ісус. Починаючи з дітей, Ісус, до підростків, до молодіжі, Ісус, до молодих сімей, Ісус, до старших сімей, до самих старших, Ісус. Нехай Твоя рука, Господи Боже, всіх обгортує, Ісус. Благословити це зібрання, Ісус. Щоб ми, Господи Боже, перебували в Слові Твоєму, Ісус. Щоб воно, Господи Боже, назідало нас, Ісус. Щоб ми вчилися, Ісус, Господи, і сповняли в своєму житті. Прибувайте з нами, Ісус, говорити до нас через Твоє Слово, через співи, Ісус, через вірші, Ісус. Ти, Господи Боже, говори до кожного серця, Ісус. Не дай, щоб не одна людина вийшла з цього місця, не прийнявши якогось Твого Слова, щось не навчившись від Тебе, Ісус. Прибувайте з нами надальше. Твоє ім'я нехай буде прославлено повіки. Амінь.
спасіння моєго. Діти, всі повинні визнати, хто не слухається за Бога і капризна ця нога. Бог положить на кровать, будеш довго там лежати. Перестанеш так даякать, будеш Богу горько плакати. Боже, стать мені розреши, а Бог скаже, поліжи, ти сестринку обіжав. З мамою, з папою розжав, я тебе простив, ти знову говорив плохое слово. Діти, все повинні визнати, хто не слухається Бога і капризна ця нога. Бог положить на кровать, будеш довго там лежати. Устал идти в пути, не знаешь, как тернистый путь пройти, а рядом, рядом Бог с тобой идет, ты посмотри, Он сил тебе дает. Но без Христа не сможем никуда, и на земле без Бога суета. Отложим мы земные все дела и запоем Спасителю хвала. Будет время, время мы пойдем, в небесный Божий дом и все войдем. Не будет больше там нужды забот, там царствует, господствует Христос. Но без Христа не сможем никуда, и на земле без Бога суета.
Боже ми, земные все тела, и за моем Спасителю хвала. Не уставай, иди, иди вперед. Награда верных только в небе ждет. Ты отложи земную суету и поспеши скорей, иди Христу. Ведь без Христа не сможем никуда, и на земле без Бога суета. Отложим мы земные все дела и запоем Спасителю хвала. Но без Христа не сможем никуда, на земле без Бога суета. Отложим мы земные все дела и запоем Спасителю хвала. Слава Господу! Дуже приємно бути в Домі Божому, саме на цьому місці. Не раз і не два мені розказували, говорили про цей дім молитви, про це служіння. І я все-таки хотів побути тут. І слава Богу! Коли ми заходимо знаружі сюди, всередину цього Дому молитви, тут не тільки так приємно для душі, не тільки ми чуємо Слово Господнє, не тільки, можливо, наша душа приймає такий відпочинок від Господа, але і тілу нашому приємно, так? Я заходячи, вийшов з машини, так жарко зняв піджак, заходжу сюди, так приємно. AC працює, все прекрасно, і для тіла прекрасно, і для душі прекрасно. Просто в таких моментах прекрасно чути Слово Господнє, просто сидіти і вникати, відкривати свої серця. Як перший брат говорив, що ми відкривали свої серця, щоб не просто ми прийшли, відпочили і пішли, але щоб наші серця отримали щось від Господа, щось особливе, що Господь хоче сказати до мене, щоб ми казали такими словами: «Говори, Господи, бо раб твій слухає», як воно разу сказав Самуїл. Щоб ми прийшли з відкритими серцями і чули слова Господні, чули все те, що Господь хоче вложити в наші серця. Кожному особисто. Я впевнений, якщо ми настроїмо своє серце, якщо ми скажемо: «Господи, говори до мого серця», то Господь скаже особливе слово. Особливе слово для кожного. І це буде приємно для нас. І Бог буде задоволений, що ми чуємо Його слова, що ми приймаємо Його слова. Я хочу поділитися коротеньким словом Господнім, яке лежить на моєму серці. І я часто задаю собі таке питання: як ми даємо місце, як ми даємо в своєму житті місце для того, щоб Господь працював з нами? Звичайно, ми говоримо, що так, Господи, міняй мене, Господи, працюй зі мною, так, Господи, веди мене і так, і далі. Але якщо взяти, можливо, так чесно бути самим собою, чи дійсно ми даємо Господу такі моменти, щоб Господь міняв нас, щоб Господь робив з нас те, що Він хоче. Не те, що я хочу. Не те, що ми кажемо: «Господи, зроби з мене, можливо, великого якогось співака. Зроби з мене великого диригента, щоб я як задиригував, щоб всі заспівали і всі так з відкритими ротами слухали. Чи, можливо, зроби мене такого сильного проповідника? Чи, можливо, ми кажемо: «Господи, зроби з мене все, що Ти бажаєш. Не що я хочу. Не так, як я хочу,
Одного разу прочитаю це місце Слова Господнього, книга Єремії, 18 розділ. Господь звертався до Єремії такими словами. Я хотів би, щоб ми всі почули ці слова. Особливі слова. Читаючи ці слова, вони є дуже особливі для нас. Книга Єремії, 18 розділ, і з першого вірша декілька віршів. Оце слово, що було до Єремії від Господа, говорячи: «Устань і зійди додому ганчаря, і там почуєш слова мої». Ми бачимо, що Господь каже, що ти перше щось зроби. Для того, щоб почути слова, ми кажемо часто, сядемо, руки зложимо: «Господи, ну міняй мене, говори до мене», і так і далі продовжуємо. А Господь хоче, щоб ми щось робили, щоб ми якусь свою працю включали в те, щоб Господь міг нас міняти. І отже, Господь каже до Єремії: «Вставай, іди додому ганчаря». І зійшов я додому ганчаря, аж ось він робить працю на кружалі. А в руках ганчаря попсулась посудина, яку він із глини робив. І він знову зробив із неї іншу посудину, яку сподобалось ганчареві зробити. І було мені слово Господнє, говорячи: «Чи не міг би я зробити з вами, як ганчар оцей, о доми Ізраїлів?» Каже Господь: «Ось як глина в руці ганчаря, так в руці моїй доми Ізраїлів і ви». До цього місця. Я дуже-дуже часто, дуже багато раз спостерігав, як ганчар працює над глиною. Це було в Індії. Мені доводилось спостерігати, як ганчар робить цю глину. І просто спостерігаючи над ним, просто дивлячись на цього ганчара, як він відноситься до глини, як він працює з нею, як він її бере, що він з нею робить, що він, як він ставить на кружало. І мені стало дуже цікаво. І читаючи це місце Слова Господнє, яке я прочитав, я почав співставляти, і дійсно, як Господь відноситься з нами часто. Звичайно, коли ми це даємо для Нього. Глина, вона не підвласна. Глина не може сказати, що звичайна глина, що ні, мене не бери, я не хочу бути якимсь кувшином прекрасним, чи, можливо, якимсь прекрасною такою тарелею, яка не буде в ній фрукти і щось таке прекрасне. Глина це не може сказати. Але ми можемо сказати для Господа. І Господь каже: «Чи не міг би я зробити?» Господь до Ізраїля каже: «Чи не міг би я зробити все те, що я хочу з вами зробити?» Але кожен із нас має добру волю. Кожен із нас може сказати Господу: «Чи роби, чи не роби?» Ми можемо сказати: «Господу, не роби, не чіпай мене, і Господь не буде з нами нічого робити». Просто коли ми віддаємо себе для Господа, коли ми даємо працю Духу Святому, коли Дух Святий, він працює над нами, тоді Господь починає працювати. Отже, коли мені стало цікаво, я питаю цього ганчара: «А що потрібно? Який процес для того, щоб дійти до такого прекрасного сосуда?» Тут глина, вона є грязна, з камінчиками. Там така, я бачу, він приносить дуже грязну глину. А ось тут вже стоїть такий прекрасний ковшин. Ніяких камінчиків, ніяких глини, ніяких землі, нічого, ніяких домішок. Просто прекрасний сосуд стоїть. Мені стало цікаво, і як він мені почав роз'ясняти, як він почав мені все детально розказувати, мені все більше і більше стало зрозуміло, що Господь хоче зробити з нами, і як Господь працює з нами. Такі клопітки процес, такий довгий-довгий процес, який Господь робить із нами. Але тоді, коли ми даємо це Господу, коли ми довіряємо себе Господу. Наприклад, якщо ми маємо, як християнці кажуть, не гріх, а грішок там обіжатися, да? То якщо ми не скажемо: «Господи, забери від мене це, працюй зі мною, можливо, це буде не дуже приємно для мене, можливо, я пройду такі неприємні ситуації, але забери від мене це», тоді Господь буде нас, можливо, ставити знову на кружало, знову доставати якісь, можливо, камінчики, доставати щось і знову ліпити все те, що Він захоче з нас ліпити. А коли ми захочемо залишатися з нашою обідою, чи з нашим непрощенням, чи з нашою, можливо, завістю, чи щось таке, тоді Господь не буде мати доступу до нас. І ми пройдемо із цим, можливо, таким незамітним
гріхом, який Господь, яким Господь каже, що це є гріх. Отже, я хочу звернути на деякі види глини, з якими гончар працює. І саме найперша глина, яку гончар мені показав, я буду вести таку паралель з духовним світом і з тим, що гончар мені розказував. Для мене це було дуже цікаво. Гончар взяв такі кам'яну груду такої глини і поставив на кружало. Я став сміятися, кажу, ну що ти зробиш з цього? Ти як його не мни, як його там, можливо, не крути, не зжимай, нічого не вийде. Скільки ти будеш хоч 2 роки його крути, нічого не вийде. Він каже, подивися, через трошки мене все вийде. Бере він цю кам'яну глину, яка вона повністю тверда є, і ложить у воду. І через деякий час він витягає цю глину, ставить на кружало, і в нього виходить красивий посуд. Я думаю, да, ця глина була зовсім непридатна. Зовсім її можна було вже викинути. Вже можна б її викинути, де гончари викидують непотрібний посуд. Але цей гончар все-таки цінує кожною глиною. Він цінує і ставить її у воду. І чекає цей процес, щоб вона стала м'якою. І до євреїв написано в 4 розділі, «Бо Слово Боже живе та діяльне гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів і мозків, спосібне судити думки та наміри серця. І немає створіння, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима його. Йому дамо звіт». Я зрозумів, що Господь щось працює дуже-дуже подібно з нами. Коли наші серця вже є черстві, коли Слово Господнє ми вже не хочемо читати, коли молитва для нас вже не грає ніякої ролі, коли ми в служіння, можливо, ще приходимо, але просто, щоб побути в такому приємному приміщенні. Але навіть тоді, коли наші серця, вони є дуже-дуже тверді, я хочу, щоб ми всі були впевнені в тому, що Господь не візьме просто нас і не викине. Не викине, де в світ, де всі люди, де багато людей, вони просто йдуть в ад. Просто Господь не хоче взяти нас так і викинути. Він хоче працювати з нами. І саме це місце, якщо ми будемо брати Слово Господнє, якщо ми скажемо, Господи, працюй над нами, якщо ми скажемо, що Дух Святий працює над нами, нам потрібно вникати в Слово Господнє. Більше читати, тому що написано, що Слово Господнє є живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, і проходить до суглобів, до мозків, і спосібне судити думки і наміри серця. Воно спосібне проходити дуже-дуже глибоко, так як вода. Кажеться, ця глина вже є камінна, вже з неї нічого не пригодне вже. Але коли ставиш у воду, ця вода проходить до самих центральних місць. Ця вода розм'якшує повністю цю глину. І вона стає приємна. Коли ми вникаємо в Слово Господнє, коли ми читаємо Слово Господнє, коли ми глубляємося, копаємо, як одного разу в пустині, Господь каже до війська, копайте, рви за рвами. Коли ми не просто відкрили Слово Господнє, прочитали один стих, щось нічого не зрозуміло, закрили і пішли. Коли ми читаємо, коли ми більше вникаємо, більше розмірковуємо, більше бажаємо і молимося, Господь, відкрий нам Твої слова, то наше серце, воно стає м'яким. Наше серце, воно стає придатним для того, щоб Божа праця, вона більше була над нами. Щоб Господнє Слово, воно більше проникало до нас. І коли коли ми більше читаємо Слово Господнє, і Господь каже, кого нам післати? Тоді наше серце, воно вже є готове. І ми кажемо, Господи, пішли мене. Як одного разу сказав Ісая. Господь каже, кого нам писати? Ісая каже, ось я, пішли мене. Тоді наше серце є приємне, сприятливе для того, щоб чути Слово Господнє. І коли тільки Господь говорить, то зразу ми чуємо Слово Господнє. То зразу Слова Господні, вони є приємними для нас. І розмірковуючи далі, є така глина з маленькими камінчиками,
і з маленькими такими булечками воздуху. Кажеться, можливо, ліпити цей сосуд. Кажеться, все добре, і християн, кажеться, ходить на служіння, проповідує, співає в хорі, і все прекрасно. І, кажеться, нема до чого прикопатися, як кажуть. Але часто нам потрібна праця Господня. Цей ганчар, який показує цю глину, з вигляду вона така досить непогана, і з нею можна працювати. Але коли він почав працювати, починає ліпити цей сосуд не виходить. Він розвалюється. Ці камінчики, вони заціпляються за руки, і ця глина, вона є негладенькою. І скільки він не працював над цією глиною, вона ніколи не виходить. Другу глину він взяв би, він швидко зліпив би сосуд, і все було б добре. З цією глиною він працює, і нічого не виходить. Часто Господь в нашому житті хоче робити свою працю. Ми часто кажемо: Господи, зроби з нас прекрасний сосуд, от став уже на кружало, і я вже буду, можливо, в якомусь служінні Твоєму, буду, можливо, проповідувати, можливо, буду їздити місіонером, буду, чи якимось племенам проповідувати, чи щось друге таке величне робити. Але часто Господь хоче з нас зняти із кружала і може помняти трошки. Може трошки повимати камінчики, повидушувати той воздух. Це не дуже є приємно. Можливо, це такі маленькі, невидні гріхи, які є в нашому житті, як я вже говорив. Що такі, як зависть, обіда, ненависть, чи крик, чи щось таке невеличке, яке ми можемо тримати в собі. Але воно є в нас. Ми кажемо, глина придатна, ми кажемо, є християни, і дивлячи на всіх нас, я не можу сказати, що той хороший, той такий. Всі хороші, всі приємні. І, кажеться, всі однакові. Але часто в нашому серці, в нашому житті зустрічаються ті камінчики. Зустрічаються ті булечки воздуху, які Господь хоче прибрати з нас. Щоб ми були прекрасною глиною, щоб Господь просто поставив нас на кружало і робив те, що Він бажає з нас робити. Щоб наші серця, вони були приємні для Господа. І апостол Павло до Тимофія написав такі приємні слова в 2 розділі і 21 віршем. Отож, хто від оцього всього очистить себе, той буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготовлений на всяке добре діло. Апостол Павло до Тимофія, особливо до Тимофія, читаючи ці слова, вони відносяться до кожного з нас. Він каже, що отож, хто від оцього всього очистить себе? Не от якихось таких великих, відомих гріхів, за які всі люди бачать, але, можливо, від якихось таких дрібничок. Апостол Павло каже, хто від оцього всього, можливо, такого маленького чогось, можливо, від таких маленьких камінчиків очистить себе? Він не говорить, що хто хоче бути посудом на честь, то він буде посудом на честь. Апостол каже, що сперше нам потрібно очистити себе від всього цього, що, можливо, є часто в нас таке приємливе. Можливо, часто ми кажемо, та всі такі. Та всі там, можливо, чуть-чуть обманюють. Можливо, всі там чуть-чуть кажуть неправду. Та всі там чуть-чуть завидують. Ні, апостол Павло каже, хто від оцього всього очистить себе, тільки той, буде приємний для нашого Господа. Тільки той буде посудом на честь. Тільки той буде в Господа на полочі стояти для таких почесних справ. Коли до нас приходять гості, ми достаємо особливий посуд. Особливі ножики, особливі виделочки і щось таке красиве ставимо. Не те, що ми використовуємо кожен день, так? І Господь, якщо ми від оцього всього очистимо себе, Господь буде посилати нас на якісь особливі справи. На якісь особливі місії, щоб виконувати особливу працю Господню. Ми багато в Біблії зустрічаємо таких місць, де Господь послав людей на особливі справи. Мені особливо подобається Гедеон, коли він виконував особливу справу від Господа. Звичайно, було багато юнаків в Ізраїлі, багато сильних і багато не таких бойозливих, напевно.
які ховаються десь там в печері, щоб там молотити пшеницю, тому що боявся своїх ворогів. Але для особливих людей, для особливих, які були в серці готові, Господь дає особливу місію. І Господь використовує в особливих моментах. Можливо, невидних. Можливо, не співати, стояти тут такі прекрасні псалми. Можливо, не проповідувати. Можливо, не щось таке видно робити. Але особлива місія може стати в проломі. Може особлива місія помолитися. Може особлива місія підійти до служіння, до того брата, до кого потрібно, чи до тої сестри, і сказати: Бог тебе любить, і не унивай, не падай духом, чи щось подібне. Для особливих місій Господь використовує тоді, як апостол Павло каже, посуд на честь. Ти будеш посуд на честь, коли очистиш себе від всього цього. Від всього, від всіх таких, можливо, маленьких, можливо, незамітних, неприємних качеств, які неприємні Господу. І Господь буде використовувати в приємних качествах, в приємних таких місіях, посудом на честь. Нехай Господь благословить нас, щоб ми приймали такі від Господа, можливо, совєти, як Дух Святий нам говорить, поради, коли, щоб нам очищати, щоб щось таке маленьке ми замітили в своєму житті, щось маленьке, не, можливо, незамітне для когось, але щоб ми сказали: Господи, я знаю, це для Тебе неприємно. Я знаю, що оце саме, що мені проявилось таке маленьке, ніхто не побачив, але маленьке мені. Забери. Я хочу бути посудом на честь. Я хочу бути саме тим, коли завжди казати, коли Господь буде шукати ту людину, яка потрібна, щоб виконала особливу місію, сказати: Господи, ось я, пішли мене, щоб завжди бути готовим на такі, можна сказати, подвиги, які Господь хоче звершати через нас. І саме головне, я так рахую, що саме головне, коли глина стоїть не в центрі кружала. Цей гончар мені дуже-дуже довго показував, як глина стоїть не в центрі кружала. Він ставить глину на кружало і питає мене: ну, все хорошо, можна починати. То я подивився своїм таким неозброєним оком, не оком гончара. Кажу: та все хорошо, все, починаємо. Глина м'яка, без камінчиків, без бульочок воздуху, чистенька, м'яка. І все, починаємо працю. Все добре. Коли він починає працю, вже кажуть, сосуд трошки вирисовується, вже має получитися сосуд. І я бачу, що він вмить розвалюється. Я здивувався, питаю: чому? Каже: тому що глина не в центрі кружала. Спочатку вона получається, спочатку все прекрасно. Спочатку, здається, йде в церкву, спочатку йдемо всі за Господом. Одним путем, одною дорогою. І одне слово Господнє читаємо. І все прекрасно. Але потім щось розвалюється. І коли цей гончар поставив в центрі кружала цю глину, цю саму глину, яка розвалилася, яка, я думав, що, ну, напевно, вже не вийде, тому що все прекрасно, а ця глина розвалюється. Можливо, щось потрібно якісь додати щось в цю глину. Цю саму глину, нічого не додаючи, ставить і в центрі кружала, і виходить прекрасний посуд. І євангелист Лука записав в 10 розділі, 26 віршем і 27, таку прекрасну історію. Євангелист Лука, 10 розділом. Він каже у відповідь: що в законі написано? Як ти читаєш? А той відповів і сказав: люби Господа Бога всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе. І ще одне місце Римлянам, другий розділ, і виборочно декілька віршів з 22-го начну. Перший розділ. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли, і славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини, і птахів, і чотирихногих, і гадів. Тому й то видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечистість, щоб вони самі знеставляли тіла свої. Вони бо Божу правду змінили на неправду, і честь віддали, і служили
створінню більш як Творцеві, щоб благословений навіки. Амінь. І 28-й вірш. А що вони не вважали за потрібне мати Бога у пізнанні, видав їх Бог на розум перевернений, щоб чинили непристойне. Читаючи ці вірші, браті і сестри, щось особливе, особливе таке настороження, особливі якісь моменти відбуваються в житті, коли ми розуміємо, глибоко розуміємо, що апостол Павло написав, що він мав на увазі принести цими словами. І одного разу приходить юнак до Господа, каже, що мені потрібно, щоб спастись? А Ісус каже такі прості слова, що люби Господа всім серцем своїм, всією душею своєю, всім своїм розумінням, всім своїм єством і ще свого ближнього, як самого себе. І буде все прекрасно, будеш спасений. Таке, кажеться, не дуже багато правил, але такі дуже, дуже важні правила. І ці люди, які я прочитав, апостол Павло до римлянам написав, що вони не мали Господа в центрі свого життя. Коли ми не в центрі кружала, коли ми, кажеться, стоїмо на кружалі, коли ми, кажеться, йдемо за Господом, коли все правильно, але десь у нашому житті появляється ще одна дорога. Десь у нашому житті появляється ще така паралельна дорога, яка, кажеться, йде разом із тою, яка правильна. Йде разом і кажеться, ось ця правильна дорога, ось я, все добре. І ми йдемо, і враз ці дороги, вони повністю розходяться. І ця глина, вона повністю розвалюється. Це той момент, коли ми просто не надіємося на Господа. Коли ми шукаємо якісь ізвіліни, по-русски, ізвіліни в своєму житті. Коли ми шукаємо якісь, можливо, легші путі. Коли ми шукаємо ті дороги, які не прямують прямо до Ісуса Христа. Коли ми дивимося не прямо на Ісуса. Коли перед нашими очима не Ісус, а, можливо, чуть-чуть один градус в сторону. Кажеться, я потім зверну до Ісуса. Але, може, в один момент ці дороги розійтися. Коли корабель візьме один тільки градус не в ту сторону, кажеться, на ціль, але тільки один градус не в ту сторону, він припливе зовсім і зовсім в друге місце. Браті і сестри, як важливо, щоб в нашому житті ми були в центрі кружала нашого Господа. Щоб ми стояли в центрі Господа. Щоб наш погляд був тільки на Ісуса. Тільки на те, що Слово Господнє говорить. Щоб ми не шукали якихось таких легших путів. Щоб ми не шукали, можливо, тут є терня, а тут прекрасний асфальт. Чому ж не йти рядом? Ні, щоб ми тільки тримали погляд на Ісуса. Щоб ми бачили перед своїми очима Ісуса. Як приємно, коли ми кожен день, просипаючись, лягаючись спати, завжди, образно кажучи, бачимо Господа перед своїми очима. І знаємо, що ми на правильному путі. Знаємо, що курс ми тримаємо правильний. Тоді ми є благословені Господа. І тоді для Господа є дуже-дуже легко зліпити нас той сосуд, який Він бажає зліпити з нас. І ще прочитаю одне місце, Слово Господнього. Ефесянам, 5 розділ, 10 вірш. Допевняйтеся, що приємне для Господа. І 15 вірш. Отож, уважайте, щоб поводитись обережно. Не як немудрі, але як мудрі. Використовуйте час в дні блукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. І ці слова особливо-особливо приємні. Апостол Павло каже, допевняйтеся, що приємне для Господа. Коли ми допевняємо, що приємне для Господа, і уважаємо на те, щоб поводитись обережно, і використовувати наш час благорозумно, тоді ми йдемо правильно. Тоді ми дійдемо. Тоді ми будемо прекрасні у Господа. Коли ми будемо питати, Господи, що ти бажаєш, щоб я зробив? Господи, куди ти бажаєш, щоб я пішов? Господи, що ти хочеш, щоб я сьогодні зробив для тебе?
Щоб завжди у нас це питання було, як апостол Павло каже, допевняйтеся, що приємне для Господа. Якщо ми допевняємо якихось людей, що ми хочемо знати, то ми не кажемо, ну що мені потрібно? Або коли ми на роботі, і ми можемо працювати, можемо не напрацювати, то ми кажемо, так, ну що мені потрібно робити? Він не почув, напевно, нічого пішов, да? Це не ми не допевняємось, а коли нам потрібно щось, коли, наприклад, він нам должен гроші, і ми допевняємось, що коли там ти мені віддаш? Коли там це? Бо мені дуже-дуже це потрібно. Коли, можливо, мене немає, і мені це потрібно, і ми допевняємось, питаємо знову питаємо, і так щось подібне в Господа. Коли ми хочемо служити для Господа, коли ми хочемо знати Господню волю, то ми не стали на 30 секунд, Господи, ну що мені робити? Як мені себе вести? І амінь. А ми просимо, Господи, покажи мені свою волю. Допомняємось, вникаємо в закон, вникаємо в слова Господні, щоб воля Господня вона відображалась в нашому житті, щоб ми виконували досконалу волю Господню. Ми допомняємось, що приємне для Господа. І коли ми вже впевнені в тому, що Господь хоче від нас, тоді ми використовуємо час благорозумно. Тоді ми використовуємо час так, як бажає Господь. І тоді Господь нас благословляє. Тоді ми є посуд на честь. Коли ми вже зробили все те, щоб слідувати за Господом, тоді ми є посуд на честь, і Господь нас просто використовує. Тоді Він не питає, можливо, ти підеш це зробити. А Він знає, що той брат, чи той сестра, чи Господь каже, та дочка, чи той син, він просто готовий на все. Коли я скажу, піди там, допоможи тому, він йде. Коли він скаже, піди помолися, можливо, посеред ночі, чи на роботі, чи він це робить, тому що він є посудом на честь, тому що він є приємний для Господа, і він готовий на всяке добре діло. Коли Господь може використовувати на всяке добре діло. Нехай Господь нас благословить, щоб ці слова коротенькі, вони залишилися в нашому серці. Щоб ми допевняли, що потрібно, що для Господа є приємно. Щоб ми своє життя очищали, щоб Господня воля вона використовувалась через нас. Щоб джерела Духа Святого вони лились через нас. Щоб Господу було приємно, можливо, так співпрацювати з нами. Коли Господь каже, ми виконуємо. Коли навіть ми просимо Господа, Господь дає, тому що Він знає, що цей син чи ця дочка, вони просять на благо. Вони просять те, що потрібне. І Господь благословляє. Нехай Господь нас благословить, щоб ми так слідували, щоб ми дивилися завжди на Господа, щоб перед нашими очима завжди був Господь, щоб ми завжди дивились через Господа на цей світ, щоб ми завжди бачили Господа перед своїми очима. І тоді ми будемо благословені, і тоді Господь нас буде благословляти, і ми будемо благословенням для других людей, і ми будемо іти до неба. Нехай Господь нас благословить. Амінь. Стої на наших ногах. Все на наших ногах будемо співати загальним співом. Спаси мій в цьому світі гріха марноти. Спаси мій в цьому світі. Yeah.
сюди приходжу, мир знаходжу і спокій. Господи, спішу до Тебе, в жизни жить покорною, всей душою Господу служить. Я хотела проповедь нагорную не в слова, а в жизнь переложить. Я хотела продолжать искание, быть всегда в общении с Христом, чтоб на клевету и поругание отвечать улыбкою простой, чтоб прощать без всякого условия, чтоб любить, как Иисус любил, чтоб к себе была еще суровее, за собою пристально следить. Я хотела б жизнью жить покорною, всей душою Господу служить. Я хотела проповедь нагорную не в слова, а в жизнь переложить. Аминь. Лишь одно беспокоит мне душу, окруженную вихрем страстей. Сохрани свою верность Иисусу до конца предназначенных дней. Проходя сквозь цветение и скушу, достигая святую мечту. Лишь одно —
Браті, сестри, слава Ісусу Христу, який явив свою милість, який дав нам життя і дав сьогоднішній день, що ми можемо прибути в дом Його, поклонитися Йому, прославити ім'я Його. Знаєте, готуючись до цього зібрання, я хвилювався, здається, що серце вискакує з груді. Так буває часом проповідників, особливо молодих, хоча я вже батько, і молодіж вже зібрані, але просять браття Ровін треба, щоб хтось проповідував, давно вже не став за кафедру. Знаєте, я пригадую такі наставлення чи такі моменти в житті, коли брат Віктор Манчик чи другі брати запрошували до проповіді, запрошували до служіння, і був час, якось було легше. А зараз, коли діти, сім'я, воно вже наче, воно тяжкіше. Треба часу вділяти для того, знайти час. Працюємо, займаємося з дітьми, щось по господарстві, щось інше. І наша земна суєта буває нас обезпечує так, що ми не маємо часу для того, щоб підготовитися чи для проповіді, чи для служіння. Слово Боже каже, зайди в кімнату свою, закрий за собою двері і проклинись перед Господом. Буває, дитинка приходить, відкриває їй двері і тату, тату. І буває тяжко трошки підготовитися. Але заходячи в зібрання, пісню співали «Боже, гріхи мої прости, тягар з душі зніми, самого спокоєм наділи, самого не лиши, до неба доведи». Мені така насолода прийшла в моє серце, в мою душу. «Боже, не лиши мене самого, спокоєм наділи». І таке тепло почало обітати, такий спокій почав обітати в серці моєму, що на цьому місці є Дух Святий. На цьому місці забралися Божі діти, і Господь хоче сьогодні касатися кожного серця, кожної душі, щоб наділити радістю, благословенням, спокоєм, миром. Бо буває в житті нашому на цій земній дорозі перешкоди, всякі іскушення, всякі переживання, і нас воно, як будто збиває з спокою нашого, обітає щось в нашому житті, що нелегко пройти цю земну дорогу, але Господь сьогодні на цьому місці, щоб дати нам спокій, мир і благословення. Я хотів би почати з книги Буття, 8 глава, 21 стишок. «І почув Господь пахощі любі,
і в серці своїм промовив: «Я вже більше не буду землі проклинати за людину, бо нахил людського серця лихий від віку його молодого, і вже більше не вбиватиму всього живого, як то я вчинив був, бо нахил людського серця лихий від віку його молодого». Ви знаєте, я недавно почув таку річ. Ми всі знаємо, що світ іде до кінця, і кращого не буде. І помаленьку йде деградація в поколіннях, у людях, в культурі, в науці. Як люди вдіваються, як люди, ну, акт якийсь роблять в житті, воно помаленьку деградується. І нахил людського серця лихий від віку його молодого. Знаєте, я думаю, що коли дитинка виростає маленька, її треба завжди навчати. Вони якось тягнуться до того, щоб зробити якусь пакость, щоб щось недобре зробити, щось те, що їм не мона. Дитину треба вчити. Треба навчити, що мона, що не мона. Як треба, тобто, якщо вже є більше в сім'ї, кого любити, кого захищати, якщо старша повинна навчити молодшу, чи щось допомогти мамі може, татові, хто такий є мама, хто такий є тато, хто може дід, баба, хто може тьотя для дитини, як з ким поводиться, як поводиться в обществі, що говорити, що можна робити чи ні. Людина учиться. Коли ми прийняли Господа в наше життя, коли ми прийняли Його в серце, Дух Святий також нас навчав, як нам треба поводитися в нашому житті, що є лихе, що є гріх, що є не гріх, що є добре, що є погано, якою дорогою йти, якою дорогою не можна йти, що робити в нашому житті, як будувати наше життя. І буває все одно, що якось серце наше хилиться до лихого, чогось нашого в житті, чого не можна нам робити, чи кудись нам не можна йти, чи щось подумати. Але буває в нашому житті такі помилки проїсходять. Я хотів би ще, перед тим, як я прочитаю Коринтян, 1 Коринтян, 3 глава, 11 стишок, за деградацію цього світу, я недавно почув таку річ, таку церкву відкрили. Знаєте, зараз закони приймаються про нехороші речі, що дозволяють вже, я назву його раз, це марихуана. І така річ, що відкрили недавно таку церкву, називаючись цим іменем, чи центр цього, це єство. Замість Біблії вони ставлять це є, бо воно приносить дуже багато користі, багато ісцілень, тобто в житті людини. І сидить такий чоловік неприлічний, і це він не пастор, а пастор замість Біблії оця річ. Уявляйте, до чого світ вже котиться. Що він приносить, і говоряча за святе місце, за місце, де церква Божа повинна збиратися, руйнується основання Христове, приноситься нечисть в святе місце. Тобто вже до такого докотився світ, що зробили таке зібрання. Це дуже страшно вже уявляти, що ще може робитися, що ми не знаємо. Коринтян, 3 глава, 11 стишок. Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. А коли хто на цій основі будує золота, срібла, дорогоцінного каміння із дерева, сіна, соломи, то буде виявлене діло кожного, бо виявить день, тому що він огнем об'являється, і огонь діло кожного випробовує, яке воно є. І коли чиє діло, яке збудував хто, устоїть, то той нагороду одержить. Коли ж діло згорить, той матиме шкоду, та сам він спасається, але так, як через огонь. Дорогі браття, сестри, як ми сьогодні будуємо наше життя? Як ми сьогодні будуємо наші дороги? Чи ми будуємо їх з дорогоцінного каміння, Слова Божого, з молитвою, з постами, з общення в зібранні, общення з Богом в нашому житті? Чи то ми їдемо, може, в дорозі на роботу, чи ми проводимо час в молитві, шукаємо Господа в нашому житті, чи ми просимо Нього, щоб Він нам помагав пройти цю
нелегку дорогу, будувати наше життя, будувати нашу сім'ю, будувати нашу майбутність. Тобто наша майбутність – це пройти цю нелегку дорогу до вічних осель, де чекає нас Господь. Знаєте, буває часом тако думаємо, чи розмишляємо з братами про проповіді, про різні теми, про різні навчання. І такі думки ми доходимо, що буває багато наставлень, як робити, що робити, не робити, а чого, для чого воно. Знаєте, бо там чекають вічні оселі, там чекає Господь, там є небеса, де всім горям прийде кінець, де всім печалям, турботам і тягощам прийде кінець. Ми йдемо до неба, до вічних осель. Не буде такого життя, де ми виростаємо з маленького до середнього, до старшого, і людина помирає. Це земне життя, а там буде вічність. Там вічність з Господом. Того ми, дорогі, бажаємо, до того ми йдемо. Всі, хто є на цьому місці, ми бажаємо нового неба, нового Єрусалиму. Як хто будує? Знаєте, я буваю не раз, сідаю ззаді з дітками, допомагаю дружині, і буває, я замічаю такі речі в зібранні. Слово Боже говорить, що буде принесено нечисть в зібрання. Я не скажу, що це нечисть, але, дорогенькі, молодіж, хто, може, робив таке, чи бачить, підтримуйте один одного. Бо коли ми сидимо, і, може, йде переламання, і під час ламання ми висовуємо телефона, прийняли хліб, знову телефони висунули, потекстили, прийшла чаша, все, вже треба чашу, чашу приймати, ми беремо чашу, знову телефона виймаємо. Чи ми вникаємо в те святе служіння, до якого ми прийшли на зібрання? Чи ми вникаємо в те, що ми є на святому місці? Що ми є в домі Господнім, де обітає чистота, святість і праведність Божа? Знаєте, в мене є маленькі дітки, їм може бути скоро 2 роки, вона вже дуже багато всякого пам'ятає, їхній комп'ютер дуже крепко працює. Оці маленькі дітки, які сидять, вони дуже багато замічають. Дорогі сестри, як ви вдіваєтесь? Дорогі брати, як ви в зібранні поступаєте? Чи ми виймаємо свої телефони? Чи нам цікаво все зібрання просидіти в телефоні своєму? Чи ми шукаємо Господа? Чи ми прийшли на порог цього будинку, чи ми зайшли, знаючи, що це є святе місце, де є Господь, де є сила Духа Святого, і бачить кожного серця, кожного думки, кожного наміри, чи ми приходимо в чистоті і в правді перед Богом, чи ми шукаємо Його в нашому житті, чи ми ходимо перед Ним за межами церкви, чи ми є цим світлом для цього світлу, чи ми є солью для цієї землі. Знаєте, на роботі мені буває часом нелегко, бо я працюю, і є багато тих, що приймають інакшого пола відношення нечисте. І вони знають, що я і християнин. І буває часом такі теми касаються, і знають, що Рові молоч не чіпати, бо він зараз почне щось говорити, що мона, що не мона, що правда. Знають, що то християнин. Я собі не хочу хвалитися. Я тільки прошу Бога, щоб Бог давав мені більше сили поправлятися, бо я є несовершений. Я не є самий святий. Може, я є ще хужий в деяких когось в очах на роботі. Ну, щоб кожного із нас Господь підкріпляв, укріпляв, благословляв, щоб ми були тим світлом, сіяючим, чистим, правдим, щоб з наших уст линула вода ріки живої води, щоб ісходили з наших уст, щоб Господь благословляв наші уста і наше життя. Останнє слово, яке я хотів би лишити, це буде Даніїла, 6 глава, 17 стішок. Тоді цар звелів і привели Даніїла, та й кинули до левячої ями. Цар загорів і сказав Даніїлові: «Твій Бог, що ти йому служиш, він завжди врятує тебе». Дорогі браття, сестри, в цьому світі ходить лукавий, як рикаючий лев, щоб вкрасти, вбити і погубить. Цар, знаючи Даніїла, він каже: «Твій Бог, якому ти служиш, він тебе спасе». Тобто цар знав, знаєте, лукавий знає теж, якому Богу ми служимо. Він посилає нам теж різні стріли, як ми їх будемо обходити. Даніїл був вірний Богові. Я не можу уявити, як цей чоловік, який був кинутий в яму, що він думав, що зараз його чекає. Чи його ці леви розтерзають, з'їдять, чи просто поб'ють, чи оставлять його, чи Бог щось зараз зробить, якесь чудо. Чи може він зараз мгновення і буде в небі з Богом. Ми не знаємо, що було в Даніїла в думках тоді, але це, думаю, страшна була річ. Але й ангел закрив пасть львам, і льви не прикоснулися до Даніїла. На слідуючий ранок цар сам, він не мав спокою, він цілу ніч не спав, він думав, і він поспішив до тієї ями. І тихенько: «Даніїле, чи ти є? Чи ти живий?»
Я зараз прочитаю 21 стішок тієї самої глави. А як цар наближався до ями, до Даніїла, то кликнув сумним голосом. Цар заговорив та й сказав до Даніїла: «Даніїле, рабе Бога живого, чи твій Бог, якому ти завжди служиш, міг урятувати тебе від львів?» Тоді Даніїл заговорив із царем: «Царю, навіки живий, мій Бог послав свого ангела і позамикав пащі львів, і вони не пошкодили мені, бо перед ним знайдено було мене невинним, а також перед тобою, цару, я не зробив шкоди». Чи в нашому житті буде так, що ми будемо знайдені невинні перед Богом? Нашими гріхами чи нашими поступками, які бувають в нашому житті, вони проїсходять, бо ми є люди, ми є в плотському тілі, і буває таке, що ми поступаємо неправильно. Біблія говорить, що ми серцем рішучим трималися Господа, що ми бігли, як на перегонках до мети, щоб встигли бути першими, щоб встигнути до мети, щоб досягти тієї мети, і щоб ми старалися. Тобто, ще є таке місце в слові, яке говорить, царство Боже здобувається силою. Тобто нам треба прикладати зусилля, нам треба старатися. Я Ромі казав: «Рома, я не готовий, я не підготовився. Може ти проповідав, тобі краще, тут браття Казимірці є, міг би попросити, але я постарався». Я хотів би підбодрити кожного, що ми старалися. Що ми старалися служити Господу від чистого серця. Дорога молодіж, показуйте правильний приклад цим діткам. Вони дуже прекрасно розуміють, дуже прекрасно бачать, як нам діватися, як нам розмовляти, як нам поступати в нашому житті. Хай кожного благословить Господь. Амінь. Приклонимося для молитви. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, Ісус, за сьогоднішній вечірній день, вечірній час, Господь. Ми дякуємо, Боже, що Ти на цьому місці, Господь, що Ти, Боже, благословляєш нас, Боже, словом Твоїм, що Ти благословляєш, Господи, співом, Боже, і ми відчуваємо Твоє єднання, Боже, з нами. Ми просимо Тебе, Боже, благослови, Боже, наше серця, благослови наші уста, Господи, очисти, Боже, нас. Дай нам пребувати в чистоті і в правді перед Тобою, виконувати, Боже, Твою волю, Твої повеління, Боже, бути сіяючим, Боже, лицем Твоїм, Боже, в цьому світі, щоб Ти, Боже, робив через нас Твої, Боже, справи.
Боже, благослови наші сім'ї, Боже, наших братів, наших сестер, наших рідних, близьких, Боже, тих, кого знаємо, Боже, тих, кого любимо, за кого, Боже, ми молимося, Боже, відчуй кожну молитву, кожного серця, Господь, благослови надалі це служіння, Боже, щоб Ти, Боже, Твою працю через служащих Тобі, благослови по цю вечір надалі, прийми подяку за все, Тобі, Бо, честь і слава, по віки вічні. Амінь. Зачем так мучаешь себя? Сказал, когда же он придет? Ведь он всегда везде с тобой. Святую церковь все свалит. О, приходи же, наш Иисус! Омой сердца, потом уж пусть за же мир падет ногам. Я сердце лишь тебе отдам. О, приходи же, наш Иисус, омой сердца, потом уж пусть за же мир падет ногам. Я сердце лишь тебе отдам. Чтоб только не быть, кем я был, когда еще я в мире жил. Я согрешал, не понимал, Ты только лишь мне руку дал. О, приходи же, наш Иисус, омой сердца, потом уж пусть, пусть даже мир падет ногам. Я сердце лишь тебе отдам. О, приходи же, наш Иисус, омой сердца, потом уж пусть, пусть даже мир падет ногам. Я сердце лишь тебе отдам. О, как давно жду той поры, когда с тобою мне уйти, и, взявши за руки вдвоем, путь вечной жизни мы пойдем. О, приходи же, наш Иисус, омой сердца, потом уж пусть, пусть даже мир падет ногам. Я сердце лишь тебе отдам. О, приходи же, наш Иисус, омой сердца, потом уж пусть, пусть даже мир падет ногам. Я сердце лишь тебе отдам. Слава.
Богу! Вже зібрання йде до закінчення, будемо слухати Боже Слово. Брат ставав переді мною, каже, що серце стукає. Знаєте, якщо вже не стукає серце, то треба вже думати, чи вставати, чи ні. А якщо стукає, то це є добре. Читаю Євангеліє від Луки, 8 розділ, 45 вірша. «І сказав Ісус, хто прикоснувся ко мне?» Когда же все отрицались, Петр сказал, бывший с ним, «Наставник, народ окружает тебя и теснит, и ты говоришь, что прикоснулся ко мне». Но Иисус сказал, «Прикоснулся ко мне некто, ибо я чувствовал силу, ишедшую из меня». Слава Богу! Я уже в вашем зібранні, ну так як то останній раз цієї поїздки, вже післязавтра буду їхати додому, хотів би трошки, ну, пару слів розказати за себе. Я народився в такій сім'ї, де батько і мати були невіруючі, хоча їхні батьки були віруючі. Народились в башликах. І мати з батьком так одружилися, але на зібрання не спішили йти. Але так як життя їх не зложилося, то вони, коли мені було 9 років приблизно, то мати пішла в служіння, покаялась, стала служити Богу. А батько так до кінця свого життя, 59 років він помирав в лікарні, але коли він там помирав, він каявся перед Богом, просив прощення, сповідувався і відійшов вічність. А я собі, ну так жив, як всі молоді хлопці, дивився на цей світ, він мене, ну, привлікав, дивився, як то живуть, як то поступають, і сам так робив. І знаєте, до 27 років я дійшов до такого состояння, що вже далі так жити не можна було. І одного разу Бог заговорив до мого серця. Я був в кімнаті свого товариша, і Бог вночі проговорив до мене. І коли я почав згадувати своє життя, воно немов би картини пропливло переді мною, і прийшла така думка, нема що згадати. Я став на коліна, став молитись перед Богом. І Бог почув ту молитву і дав мені покаяння. Слава Йому! То було в 97-му році, 25 травня. Бог знайшов мене і помилував. Слава Йому! Знаєте, і коли я покаюся, то моя дружина дивилась на мене, що я роблю, як я ходжу. І теж одного разу вже півроку пройшло. Каже, я теж хочу йти в зібрання туди, де ти ходиш. Ну, кажу, йдемо. І вона пару раз пішла і каже, знаєш, що я буду в неділю каятись. Але була субота, було молодіжне зібрання, було ревне зібрання, і в кінці був заклик, хто хоче служити Богу. Я глянув на жінку, показую, що йди. Вона каже, ні, завтра показує. Але піднімається одна сестра і каже, так говорить Господь. Ти кажеш завтра, я кажу сьогодні, день твого покаяння. І вона виходить, стає на коліна, плаче, молиться, і Бог дав покаяння. Слава Йому! І знаєте, я ходив зібрання в Луцьк, думав, що я буду робити, і одного разу проговорив до мого серця Господь. І я мав мотоцикл, возив там одного чоловіка на Ровенщину, бо сам живу біля самого Луцька, возив Ровенську область на зібрання. І так, як я його 2 роки возив туди, то там стало питання, ми там проповідували, стало питання про те, що там вже треба ставити пресвітера, тому що організувалася церква. І в Луцьку так рішили на братській раді, поставили мене там пресвітером в 2001 році. У 2002 році почали будувати дім молитви, більшу частину зробили, і з вашої церкви один брат Юра, він так приїхав, і дуже багато там, будемо сказати, довершив його до кінця, допоміг нам дуже, хай його Бог благословить. І я став ходити там в зібрання, чи їздити точніше, і по цей день я їду туди, але 5 років назад там біля нашого села, де я живу, є село Прилуцьке. І там так трошки збирались по хатах люди, і в циган було в хаті зібрання.
І мене запитали, чи ти не хотів би там помогти трошки, щоб організувати все докучі, церкву щось помогти там. Ну, я согласився, і коли мене привезли туди, було таке членське, і спитали, чи ви хочете, щоб цей брат став вас пресвітером. Я так і не соглашався, я думав помогти, але так сказали, так написали, і вже там я 5-й рік несу служіння ще на Волині, в церкві Прилуцьке. І теж почали будувати 3 роки назад дім молитви, і мені був визов звідси з Америки, щоб їхати сюди щось трошки попросити, щоб допомогли збудувати дім. І коли той визов був, я їхав в Київ на співбесіду і молився: «Господи, щоб мені не відкрили, бо я не хочу туди їхати. Щось, думаю, так построїмо, що там їхати?» І коли мені не відкрили, я такий йшов радий. Люди питають, що відкрили? Кажу, ні, паспорт дали, кажуть, відказ. Але, знаєте, пройшло ще трохи часу, і дали знову визов. Я вже поняв, що треба їхати. Я вже нічого не молився, просто казав: «Господи, якщо треба, то я буду». І я ото перший раз в Америці. Слава Богу! І Бог явив свою милість наді мною і так благословив моє життя. І я хотів би зараз трошки ще сказати проповідь, є пару хвилин. Я хотів би звернути місце, увагу на місце Слова Божого, яке записано, ось я прочитав. Ісус, окружений людьми, біля Нього дуже багато людей. Його завжди окружали толпи народу. І одного разу Він зупиняється і каже: «Хтось до мене доторкнувся». Мабуть, всі питали, як то так, Христос, то ж людей багато. Як ти так кажеш, хтось доторкнувся? Він каже, ні, доторкнувся до мене хтось по-особливому, тому що я відчув, що з мене вийшла сила. Знаєте, я багато разів читав це місце, але одного разу звернув увагу на це Боже Слово. Ісус каже, не просто так доторкнувся, сила вийшла із мене. Ми зараз будемо молитися, приходити до кінця зібрання, але я хотів би, щоб ми сьогодні так помолилися, щоб від Нього вийшла сила. Але щоб від Нього вийшла сила, треба доторкнутися до Нього. І тому я зараз декілька прикладів приведу, що треба зробити, щоб доторкнутися до Бога. Ось ця жінка 12 років була хвора. То не рік, не два. Змучена, стомлена, витратила все, і стало ще хуже. І написано, прийшла ще в худше состояння, і написано, услышав об Ісусе. Найшлася душа, найшлася людина, яка сказала, є той, який має владу, йому гроші не треба. Він може сказати слово, він може помолитись за тебе, і від нього вийде сила. І вона поклала в серці своєму, а я підійду тихенько ззаді. Доторкнусь до краю одежі, я нікому нічого не буду говорити, і я получу оздоровлення. І так, як вона поклала в серці своєму, так відбулося. І зупиняється Христос, і каже, хтось доторкнувся. Вона бачить, що не може сховатися, виходить, а він каже, жінко, іди, віра твоя спасла тебе. Ось той дотик до Ісуса, і вона отримала оздоровлення. Якби сьогодні тобі доторкнутися до Христа, сидячи на своєму місці, вірою до Ісуса, щоб отримати оздоровлення, слава Йому. Ми читаємо Слово Боже про одного царя. Його звали Єзекія. І коли одного разу Єзекія захворів, то приходить до нього пророк Ісая і каже, так говорить Господь. На хворобу, на яку ти захворів, не виздоровієш, але помреш. Склади заповіт для свого дому. Ісая сказав і пішов, а Єзекія остався один. Ви уявляєте состояння чоловіка, якому сказали, тобі осталось недовго жити. Скоро кінець твого життя. Ти маєш скласти заповіт. І Єзекія повернувся лицем до стіни і став плакати. А що ти будеш робити? Куди бігти? То не доктор сказав, що ще можна щось поправити. Сказав Бог, який сказав і зробить.
І повернувся лицем до стіни і плаче, і починає говорити: «Боже, згадай, як я ходив перед лицем Твоїм вірно». Знаєте, і коли оця коротенька молитва була, вона торкнулася Бога. Ота коротенька молитва, вона торкнулася Бога. Я пригадую місця Слова Божого про двох суддів. Одного звали Єсивон, другого Авдон. Єсивон, написано, мав 30 синів і 30 дочок. Всіх одружив і видав заміж. Авдон мав 40 синів і 30 внуків. І написано, всі вони їздили на молодих ослах. І коли ми читаємо за тих мужів віри, які написані в посланні до євреїв, то там не Єсивона, не Авдона нема. Є Варак, Єфай, Гедіон, Самсон, навіть Рав там є. Ну тих людей чогось нема. І я задався собі питанням, а якби цим двом людям, суддям сказати, вам осталося жити 2 місяці? Що ви робили б? Що ви казали? Може Єсивон казав би: «Боже, я 60 весіль зробив. Тож то скільки треба було робити? Не спати, грошей скільки треба, нервів, всього треба скільки? 60 весіль зробити». Авдон, може, сказав би: «Боже, тож в мене ніхто не ходить. В мене всі їдуть. І не на старих, на молодих ослах. 70, що діти, що внуки, всі їдуть. Скільки то робити треба було, заробляти, щоб всі їхали». Але знаєте, Богу дуже мало значить, скільки в тебе весіль було, що там їли, на чому під'їжджали додому. І дуже мало значить, на чому ти сьогодні приїхав і на чому їздять твої діти. Богу дуже важно, що ти зробив для того, щоб Боже царство наповнялося. Щоб спасені люди приходили до Христа. Ось це дуже важно. І коли Бог чув молитву Єзекії, він згадав. 25 років, молодий хлопець, він став на царство. І його думка була не строїти города, не збирати армії. А він думав, як навернути народ той до Бога. І він починає розрушати ті жертвенники, ті дубрави, починає ніхуштана того все знищувати, а людей навертає до Бога. І коли та молитва біля стіни, коли ті сльози, коли те щире серце, Бог згадав. Ісая ще не вийшов з міста, а Бог каже: «Вертайся назад». І він вертається і приходить. Так говорить Господь. Добавляється 15 років життя. Ось та молитва, коротенька, біля стіни, торкнулася Бога. Слава йому! Ми читаємо за Якова. 20 років не був вдома, вертається назад. І він не знає, як зустріне його брат. І чує, йде брат на зустріч, а з ним 400 вояків. Злякався Яків, правда? 400 йдуть. І починає думати, як то ми люди часто думаємо, що нам треба робити. Спочатку включаємо розум. І Яков починає ставити стада. За кожним стадом ставить раба. Учить того раба, щоб він говорив до його брата. І вони відправляються, научені раби, відправлені стада. І написано, остається Яків один. І коли він остався один, кажеться, все добре. Все продумав, план твій звершений, раби пішли, овечки і отари погнали, можна віддихати. Але не спиться, правда? Не спиться. В таких моментах не спиться. Я пригадую чомусь, в нашій церкві є сестра, яка працює в лікарні. І працює в тому відділенні, де й мають операцію робити. І на другий день має бути операція. Договорилися з врачом, купили медикаменти, заплатили, все там добре, палату знайдено. А десь годину 11 вечора дзвонить: «Брате, молись, а що таке, спати не можу?» Треба до Бога доторкнутися, треба від Нього отримати спокій в своє серце, правда?
І коли Яків остався один, він перейшов поток Явок і ухватився. І каже, я не відпущу тебе, поки не благословиш. Я не відпущу. І коли на ранок Яків пішов до свого брата Ісава, то коли побачив його Ісав, він впав йому на плечі, обнімав його, цілував, плакали вони там. І Ісав каже, Яків, а те, що я вчора зустрів, наше воно, брат мій, мене є багато. Не думай, Яків, що то твій розум, твої овечки, чи слова твоїх рабів, що брат твій на плечах твоїх плаче, то Бог, з яким ти боровся вночі, в якого просив благословіння, то сьогодні брат твій на твоїх плечах. Можливо, сьогодні в твоєму житті вузель зав'язаний, і не знаєш, як розв'язати його, клинок забитий, і немає миру, поплач перед Богом. Пошукай його лице і побачиш, що завтра переміна прийде. Бог обновлення дасть, думки інші дасть, примирення прийде. Доторкнися до Бога. Ми читаємо за Анну. Вона в храмі. В неї печаль на серці, в неї переживання, з неї сміються. Дітей немає. І вона перед Богом в храмі. А збоку сидить Ілій, священик, і дивиться на неї. Ви уявляєте, як треба молитися, щоб священник глянув і сказав, що вона п'яна. Як треба молитися? То не то, що там якась істерика була, чи що. Знеможена жінка, стомлена, написано, а надовго молилась. Ми п'ятдесятники, хрещені Духом Святим. Я недавно був в одній церкві тут недалеко. 20 секунд молитва, яку можна було б і не об'являти. Казали в одній церкві, казали, почтім Господа минуту мовчання. Бачу, скоро і там так дійдуть. Знаєте, а то молитва, вона молиться перед Богом, вона перед Богом виливає душу свою, просить, Господи, яви милость свою. І Ілій дивиться на неї, підходить, каже, жінко, ти п'яна. Іди спочатку витрезись від твого вина, а потім прийдеш і будеш молитися. Уявляєте состояння цієї жінки? Що можна було б казати? Ми то сказали, правда? Ми сказали. Ілій довго помнив би, що ми сказали. Але вона каже, «Нєт, господин мой, я женщина скорбящая духом, вина і сікери я не пила, но я виливала перед Богом душу свою». Коли почув Ілій, то каже, «Іди, жінко, і буде по прошенню твоєму, чого ти просила у нього». І написано, вона вийшла, і лицо її вже не було печально. Вона поняла цю молитву, почув Господь, слава йому. Їй не важно було, що скажуть люди, що про неї подумають. Їй важно, що скаже Бог. І ось та молитва торкнулася Бога. Слава йому. Ми читаємо за Асафа. Регент хору, муж Божий, прийшов додому і став дивитися на сусідів. Я так собі часто думаю, Асаф, тобі треба були ті сусіди. Ну, вони тобі треба. Як вони живуть? Де вони гроші беруть? За що вони живуть? І каже, до смерті крепкі, сили їхні, на роботу не ходять, говорять злобно, дивляться свисока і завість взяла. Вірую, що чоловіка взяла чогось завість, як сусід живе. І каже, я не міг цього поняти, бо я Богу служу, смиряюся, плачу перед Богом. А він на собрання не ходить, нечистивий і вроді гарно живе. І каже, не міг поняти до тих пір, поки не зайшов присутність Божу. Там, де присутній Господь. А ви знаєте, брати і сестри, що тут, де присутній Господь, звідси по-іначому дивися. І коли Асав далі каже, подивився вже звідти, де Бог, подивився на сусіда і каже, о, то на слизьких дорогах ти їх поставив, а мені благо приближатися к Господу. На Бога возложив я уповання своє, що мені на небі, і з тобою нічого не хочу на землі, і знімогає плоть моя, но Бог твердиня серця моєго, не поколеблюсь вовек. Алілуя! Хто тобі сказав, Асав? А тому, що звідси по-іначому видно.
звідси наші думки, звідси по-іначому дивися на світ цей, тому що тут ти можеш торкнутися Бога. Слава йому! Ми читаємо заблудного сина. Пішов з дому, пішов далеко, пішов так, що дійшов до корита. І вже там біля корита дивиться, свиням їсти дають, хоче їсти те, що свиням дають, і того йому не дають. Читайте, і того не дають. Дивиться на те свиняче, і того не дають. І прийшла думка, а в домі за столом батька раби і збиточествують хлібом. Їдять надмір, столи накриті, наймити сидять за столом, а я син біля корита. Я встану і піду. І коли він подумав це в своєму серці, став іти, на дорозі стояв батько. І коли батько побачив його, замітьте, батько не чув тих слів, що казав син. Але для батька хватило того, що він побачив, що син його йде. Батько ще не чув слів, якихось оправдання, чи щось сказав той син. Батько вже побіг, пав на плечі, обняв його, цілував. І казав, синок мій, ти був мертвий і ожив, пропадав і знайшовся. Приготовлена одежа є, персень дайте на руку, будемо веселитися. Батько бачив свого сина, який виходив з хати, гарно вдітий, повні кармани грошей, але мертвий. А назад іде, стомлений, змучений, але живий, бо до батька, живий, бо до батька свого йде. І ось те торкнулося серця батька. Сьогодні в цьому собранні до твого серця говорить Господь. Далеко ти вже зайшов, далеко. І не знаєш, як назад прийти. Не треба заучених фраз. Підшукувати гарні слова не треба. Просто вставай і йди. Не буде ні слова докору. Він не скаже, синок, що находився, що такий обірваний. А я тобі казав, що так буде. Ні слова докору. Синок і плаче на плечах. Пропадав і знайшовся. Був мертвий і ожив. Веселитися будемо. Бо син прийшов, живий, бо до батька прийшов. Слава Богу, алілуя. Сьогодні Бог говорить до твого серця. І ми читаємо, Христос переправився в Генісарецьку сторону. Принесли до нього всіх, кривих, сліпих, хромих. Принесли і кажуть, дай доторкнутися до краю одежі твоєї. І написано, усі, хто доторкався, получали оздоровлення. Слава Богу! Можливо, для тебе завтрашній день, він темний, сірий. Ти дивишся у майбутнє, в завтрашній день, і він лякає тебе. Ти не знаєш, що буде. Якесь переживання прийшло, трудність якась прийшла до тебе. Доторкнися до Бога. Ти побачиш, що в тому дні, в завтрашньому, буде світло. Там буде світити сонце. Алілуя, амінь. Можливо, гора перед тобою стала, але доторкнись до Бога, і ти побачиш, що то не велика гора, то всього пагорбок, який можна перейти, тримаючись за руку Христа. Алілуя, амінь. Ми встаємо і дякуємо Богу за все. Амінь. Чи молимося, схиляємо коліна. Ел проминеген салебере год парай салебере глама на лаудис, аллилуйя. Гелебереген салебере год парай салебере глама на ланцо мереген парандес. Келебереген салебере год арабеде глама на лай суплар ман, аллилуйя. Лобере эй сон мерегит паран салебере глама на лаудис, аминь. Лерген пай салебере год арабеде глама на лаудис, аллилуйя. Gel promineген со мерегит паранде салми. Колобереге тарабеде глава да лауде. Солобереген солормен год паранде. Лабиреглай сол мерегит алабереге лауде салилуя. Ах дух святей, кремене год парамен алауде салилуя. Дай Господи, щоб сьогодні народ твій, алілуя,
торкнувся краю ріст твоїх, амінь. Леберегот парабадалаудес, алілуя. Хай від тебе сила вийде, або отче, даби припоясати, амінь. Леберегета, лебереглаудес, алілуя. Глебереген, цулормен, готфарамен. Віліктурамен, готфарайзе, лебереглойзе. Рамінештайзол, мерегін, фарамен. Ах, Рамінештаузен, алілуя. Дух Божий, гребедеген, цулмерегот, парабадалайзе. Алілуя, святий, скілі вірігіте ремене гламан лаудес, алілуя. А Дух Божий, герб ромене генце лебере год парамен. Лабіре глайсу мере готас, ламіре глайсу лебере год параудес, алілуя. А благодать Божия, ремене гота ремене гета ремене глаудес, алілуя. Лабіре гейсу лормен год парандес, або отче. Гіл фромене гіта лебере год параудес, лабіре генце лебере гет парайзен. Лабіре гіта лебере глойзер, алілуя. Вєс кромене гіт парамен, алілуя. Гел промене гітала береглауде, а благодать Божия, алілуя, амінь. Сила Духа Святого, для берегот паранде саво отче, візлей милость твою, алілуя, амінь. Геле береген, цале берегот, але берегойзе, для берегей сол мере гіт парамен, алілуя. Гес промене гіт парамен, амінь. Геле береген, цале берегот, алайзер, алілуя. Гос промене гітала береглауде, Кілі вірішан, перебеде гетто на берег лайзе. Рамен тут ламен, со на берег от паралзе. Алілуя, геле береген, со на берег лайзе. Ремене ген, со на берег от, перебеде лабада лайзе, лорман, алілуя. Геле береген, со на берег от, паралзе, на берег лайзе. Ген, со на берег от, параман лауде. Ліс кромене гот парандес, алілуя, наповни миром твоїм, алілуя, клеберегета лабереглайзо лаудес, алілуя, ай сила твоя торкнеться, або отче, ай мир твій рамене глаудес, алілуя, почине в кожному серці, ах, клеберегета лабереглайзо, алілуя, лерген пайзо лабереготес, кламіреген цолмерегіт парандес, алілуя, Дух Божий, клеберегета лабереглаудес, алілуя, Золеберегей, солмире глаудес, амінь. Алілуя, Дух Святий. Скалабереген, салеберегот, алабереглаудес. Алілуя, Дух Божий. Келеберегет, алабереген, фарамен, алілуя. Алілуя, Святий. Скалабереген, алабереген, глаудес, алілуя. Алілуя, Дух Божий. Фарамен, глаудес, алілуя. Амінь. Амінь. Фраміне ус теремен глодес пірібіт утас крамгауд. О, якщо б народ мой постоянно іскав ліцо моє рамене штаус, то ти не томів себе більше в пустині, Арманус. Ібо як би тільки склоняв колені свої, істочник мой був би відкрит для кожної душі. І поэтому я осматрюю внутренность народа моего, Романус, дабы наполнить тебя, клабидечадос, ава, отче. Как многие высекли себе водоемы, которые не могут держать воды. И приходят для того, чтобы получать благословение. Могу ли я благословить таковых, говорит Господь? О, если бы ты открыл Слово Мое и там черпал бы силу для себя, то я росою благодать орошал бы внутренность твою. Вот я хочу открывать реки для каждой души, Армантус. Но так мало жаждущих, говорит Господь. Поэтому остав то, что не славит имя мое, и приближайся ко мне сердцем своим. А я буду найден тобою и дам тебе силу для победы. Как для многих нужна сила в домах ваших, Армантус. Вот ты опустил руки и говоришь, Господи, я далее ничего не могу делать.
так, синов'я мої, дочері мої, я хочу ділати в ваших домах. Но я хочу видеть вас стоящими на коленях в проломі пред лицом моїм. І якщо увижу жажду во внутренності, я буду ділати свою роботу в кожному домі. І будете видеть великі переміни не тільки в серцях окружаючих, но й у своїх серцях, говорить Господь. Ах, как хочу оживить народ свой, Ремене Глойзер. Вот источник мой направлен, Клавидештаузен. Как хочу оживить наследие мое, Ремене Глойзер. Ибо вот сила моя приготовлена. Черпай воду жизни, Ремене Глойзер. Ибо я весьма милосерд и сострадателен. Так говорил твоему сердцу Дух Святой. Аминь, аминь. Аллилуйя, Дух Божий, рамене го парамен, аллилуйя, амінь. Наповни віром Твоїм, рамене штаузен, або Отче. Хай коснись благодатью Твоєю, аллилуйя. Хай прийде отрада для кожної душі. Телебереген, телебереген, телебереглозе. Ребедеген, телебереген, телебереглозе. Гелебереген, телебереген, паранде. Ламіреглозе, лормен, аллилуйя. Хай рамене штаузен, аллилуйя, амінь. Дух Божий, Лаберегот Парай за Лабереглауде. Аллилуйя. Гелсон Храмире Лойзе. Ламиен Салмерегит Парамен. Аллилуйя. Скелебереген Салмерегит Парандес. Аллилуйя. Лабирегит Лабереглава Дараде. Эскроменегит Парандес. Амин. Лаберегит Салмерегит Парамен. Аллилуйя. Дух Святый. Лабирегит Парай за Лабереглава. Аллилуйя. Скелебереген Парамана Лабада Лойзе. Ramana gen sol mere git ala bere glava da laude. Gülüle gen sol mere got parandı saliluya. Braça duka sveto ramine glaude saliluya. Hayz ve şayçam komu sobrani amin. La bere gen parandı sabı oçe. La bere gloy sol orman aliluya amin. Gele bere gen çala bere gloyce. Zatalı haskoy. Bohan duka sveto ramine glaude saliluya. Bulu gomu gomu ramine git parandı saliluya. Живися, твій народ, амінь. Лебереген, фалмерегет, парайзан, алілуя. Лебереген, фалмерегет, лаудис, амінь. Лебереген, фалмерегет, готфарандис, алілуя. Алілуя, Дух Божий. Алілуя, амінь. Алілуя, амінь. Хвала тобі, Господь. Алілуя. Брати і сестри, давайте ми піднімемося всі на наші ноги. Исполнил мою волю, кребеде албедечение. И так говорю ныне тебе, ременечение, наполняй сердце твое, ремене клайтес, знанием моим, кремене алфа, ребеду клайтес, ибо придет время, и ты увидишь, как человеческое будут падать, кребеде клаудес, ремене генту, ребеде клайтес, еще придут и скажут, кремене клайтес, арбеде генту, что сила человеческая, армане клайтес, что знание человеческое, кремене албедечение, как мы погрязли в этом, кремене алфа, ребеду клайтес, и буду спросить, кремене халбедечене, вопрошать и ведение Господнего, ремене геспараудес, и так будь мудр в веке сём, лемене гейтес, уразумей волю мою, кремене албедечене, не ищи познания человеческого, ребеде клайтес, ремене геспараудес, ибо придет время испытания, кребеде алфараудес, и я проверю народ мой, кребедечене, на каком основании строил, кременту, кремене алфа, ребеде клайтес, и так строй, строй, но кребедечене,
Господу жде на сей землі, Каламана Елх, Фаремену Глебе Дечені, то будеш иметь успех, арбиду контраудеси в деле моем, и в земном не будеш иметь недостатка, крамены Албе Дечені, рамену скирбалауде чемереглайтес, молися народе, крамены Халбе Дечені, то еще буду души керману скебдес, которые придут и поклонятся имени моему, еще есть крамены Халбе Дечені, еще зви Господа на помощь, крамены Алфан, ибо еще не окончен мой труд на сей земле, каламана Элх, фаремене клайтес, иди по изгородям, крамены Элфан, ибо это время настало такое, крамены Элбе Дечені, карману скирбалауде чемереглан тураудес, искоремене гета, ремене ген тураудес, будь ратоборцем за истину, ребили каламана Элх, фараудес, ремену штабеду клайте, ребеду чене, на всякое дело призвай имя мое, ламене сконту, ребили клайтес, ты увидишь действие силы моей, раману скинта рамалауде чемереглайтес, и в стом стане крамане Элх, фараудес, вопрошаю милости, ремене глайтес, ибо близится шум дождя моего, ремену скенту, ребили клайтес, я приду с дождем моей благодати, урушу сердца, крамене Элх, фараудес, эрману моей благодатью, крабедечене, перерождение будет арману со силы моей, каламану гес, фараудес, и дело мое свершится на сей земле, аминь, аллилуйя. Господи, мой народ, мой крепи дечені, вені моє і сили, крамене халбе дечені, рабеду скенту, рибери кламана Элх, фараудес, но где ты теряешь силу мою, арбаду чебери клайтес, раману гус, фараудес, куда идешь, клабе дечені, куда направляешь стопы ног своих, рабеде глау дечені, раману скирбалау дечені, как я хочу, дабы ты был виноградник и моем на ниве моей, рамену скебедес, ибо время последнее, крабе дечені, рабалу скебедес, так много труда на ниве моей, так мало работников, крабеде алфа, рабеду клайтес, ремену чебери клайтес, и так народ мой, хоть я углядну путями моими, крабеде алфа, рабеду клайтес, ребеду чебери клайтес, будь осторожен пути арфалаудес, кебедес, ремену чене размышляй о небесном, крабеде глауде чене, рабалу скир балауде чебери гланту, ребеде клайтес, не роднись с миром сим, рабала алфа, ребеду клайтес, а ступай на путь алфа, раудес, истины. Роману скинту раудес, то я с милостью моею пройду в дома твои, крабедечене, сделаю работу свою. Рабаду Элфа раудес, перемена придет от неба, крабеде Элфа раудес, но умоляй лицо мое, крабедечене, рабалу скирбеде клайте, скирбедечене, ибо эрману скебедес по милости своей, я рмалгу скебедес буду делать свою работу. Аминь. Аллилуйя. Хиле береген, салі вірі, глой, слаудис, алілуя, слава тобі, Господь, подяка тобі, Дух Святий, хлебере, год, парандис, Твого Отче, Твоя милость над нами, алілуя, Ти Бог благословляючий, парамінек, глаудис, слава тобі, алілуя, Господи, дякуємо Тебе за все, Господь, алілуя, алілуя, слава тобі, Господь, алілуя, подяка тобі, Батько, брати і сестри, давайте ми піднімемося на наші ноги і ще звершимо таку молитву за цю молодь, яка є перед нами. То ваші діти, внуки, хай Бог їх благословить, щоб вони були ревними, трудилися на ниві Божій, старались. І ті, хто там в залі сидить, хай їх Бог благословить. Ревно помолимося, хай Бог наповнить їх силою своєю. Молимося. Амінь. Гел проминеген сада берегета ла берег лама на лай сулаудис аллилуйя. Ле берегета ремеда гит парай за ле берег лой за аллилуйя. Амин. Бер проминегит ала мерегет паран за ле берег лай за аллилуйя. Дух Божий, перемини глаудис аллилуйя.
пролей силу Твою, арменего парандесово, Отче, вилий благодать Твою і милость, алілуя, припояси наслєдіє Твоє, арменегіт парандес, алілуя, хай вони переживають силу Твою, амінь, даби у Твого істочника черпали силу для себе, алілуя, ламерегет, ламереглаудес, алілуя, хай будуть сочні, плодовиті, алілуя, для слави Твоєї, амінь. Леберегет фарандес, алілуя, так Дух Святий, раменегіт фарамана лауди, слава Тобі, пролий, Господи, дощ благодати, алілуя, хай кожне серце прославить ім'я Твоє. Батько Небесний, Тебе величаємо, Господь, за цей вечір, Боже, за молодь, яку Ти дав, Господь, що Ти благословив їхнє життя, долю їхню. Сьогодні вони співають, проповідують, Боже, для слави Твоєї, алілуя, серце радіє, тому що Ти милостивий до нас. Слава Тобі, благослови їх, Господь, і надалі в шествії нашому укріпляй нас. Дякуємо Тебе за все, Тобі одному. Хай буде слава і подяка по віки. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Будь ласка, на пару хвилин присядьте. Ми будемо мати ще одну молитву за нужди Божого народу. Хочу ще раз об'явити для тих, хто готується до водного хрещення. Значить, завтра ми будемо мати зустріч. Служителя, будь ласка, всі прийдіть. Ми будемо мати зустріч з кожним особисто. Будемо мати бесіду. Ну і хто має в чому сповідуватися, щоб сповідувалися, щоб не втягували ці гріхи в юності своєї. Значить, вже в те життя, коли будуть приймати водохрещення, коли будуть членами церкви. Так що наше бажання, щоб наша молодь дійсно звершали покаяння, освящення, приймали води хрещення, були достойними членами церкви, щоб отримали повне Боже благословіння. Ще одне. Значить, брат Саша сказав про те, що вони будують молитовний дім. Я знаю, що зараз життя непросте на Україні, дуже непросте. Я буквально вчора почув, що настільки подорожало все, що люди переживають, як зимою зможуть утопляти дома свої. Ну і я розумію, що треба закінчити молитовний дім. Так що ми вирішили з братями поставити там братів з цими торбочками. Будь ласка, браття, організуйте і те, що ви пожертвуєте на цю добру справу, будь ласка, ми через брата Сашу передамо, щоб там побудувався цей молотовний дім, закінчився. І щоб привезти якусь допомогу для тих, хто має нужду, хто має потребу. Завжди в церкві є люди бідні. Так що Боже благословення. Брат Саша дуже багато часу вділив для нашої церкви. На молодіжному зібранні був, і на молотовному зібранні бував, і на общих наших зібраннях. Хай Бог благословить. Буде можливість ще приїхати, якщо життя продовжиться. Будемо живі, здорові, брат Саша, будь ласка, хай Бог благословить тебе. Ми раді бути разом. Читаю нужди, які поступили, і ми звершимо молитву за нужди Божого народу, і тоді з миром Божим будемо роз'їжджатися. Значить, декілька слів, те, що говорив сьогодні Дух Святий. Брати і сестри, що було сказано сьогодні через пророчество? Візьміться до уваги. Некоторі, які висікли собі водойоми собственні, які не приносять благословення, каже. Але коли будемо вникати в Боже Слово, і будемо звідти черпати Слово Боже, будемо получати благословення Боже. Господь бажає, щоб дійсно ми приблизились ближче до Господа, щоб ми смирялись перед Божим лицем, шукали лиця Божого, і Бог буде благословляти, і прийде по домах. І я знаю, що буде торкатися сердець наших дітей, наших молоді, саме більше наше переживання, і буде берегти їх від всякого гріха. Так що, дорогі мої брати і сестри, давайте будемо зближатися з Господом, шукати Божого лиця, не будемо викопати своїх водойомів, але будемо завжди вникати в Боже Слово, Бог буде нас благословляти. Прошу помолитися за спасіння сестри. Вона живе на Україні, має великі переживання, щоб Бог вийшов на поміч. Помолитися, щоб Господь дав діток моїм дітям. Сестра просить, будемо молитися. Брати і сестри, помолитися за нашого тата Віктора Снітко, щоб Бог його ісцелив, щоб пройшли болі сім'я Снітків. Ви знаєте, ми вчора з братом Віктором і Петром Бочинським були в цій сім'ї брата Віктора Снітко. По правді, там треба молитва, треба сила Божа.
так як він пережив страшні болі, зробили операцію на ногу, тому що в нього нога щось зробилося, врачи не можуть розділити від чого. Чи щось ядовите вкусило, пішла інфекція, дуже сильна інфекція, яка сильно розпрострялася по нозі. Нога стала чорна, така як гангрена. Але, дякувати Богу, вже зупинилася та інфекція, не йде, його виписали додому. Буквально вчора він знаходиться вдома. Буду молитися, щоб Господь ускорив процес оздоровлення, щоб брат Віктор міг стати свої ноги знову і працювати, тому що він потрібний для сім'ї, заробляти гроші, щоб содержати сім'ю. Так що будемо молитися, щоб дійсно ця інфекція, така яка сильна якась інфекція, дуже прогресивна інфекція, щоб вона пройшла. Назначили сильні антибіотики врачі. Але я вірю, що молитва церкви. Ми в церкві молилися в неділю, браття їздили в госпіталь, браття їздили додому, молилися, і сьогодні є результат. Буквально вчора його виписали, він знаходиться вдома і пішло на покращення. Будемо молитися, щоб дійсно ця нога зажила. Церква Христова, моліться за Анатолія Бобець, просить мама. За Анатолія Бобець, який в нелегкому состоянні. Будемо молитися, мама просить. Дорога церква, подякуйте Богові, що наш дядько, який прилетів до Америки, щасливо з України. І знаємо, що Бог завжди з нами, родичі просять. Просимо церкву помолитися за сина, щоб Бог укріпив його у вірі, а також, щоб була Божа охрана над ним. Батьки просять. Можливо, ще хтось має нужду, можна сказати, ми будемо мати нашу останню молитву. Сестра просить свого сина, який дуже в тяжких страданнях, в болях, щоб Господь одолив ці болі, і щоб вже приготував його і переселив в небесні оселі. Будемо молитися. Церква, давайте ми встанемо наші ноги. Вознесемо також щиру молитву за всі ці нужди, потреби, які є в народі Божому. Молився. О, дорогий Господь, ми ще раз цей час перед Тобою стоїмо, Господь. Возносимо молитву до Тебе, Ісус, дорогий. Ми Тебе дякуємо, дорогий Господь, що Ти є так близько до нас, Ісус. І наша задача торкнутися Тебе, Господь, дорогий Бог, дорогий Ісус, дорогий. Сьогодні ми з вірою йдемо до Тебе, Господи, просто Твої милості, Борода. Зайди в ці дома там, де скорбі. Ти бачиш, Господь, Віктора Снітка, Борода, з'яви Твою силу і славу. Борода, ми вже бачимо Твою милість, Господи, Борода. Тому що перестала прогресувати ця хвороба, Господь, дорогий Бог. Тоді наша молитва до Тебе, хай заживе ця нога, Ісус. Він не може ще ступати на ногу свою, Господи, бордаш. Але хай сила Твоя явиться, Господи, процес оздоровлення ускориться. Тому що врачі кажуть про те, що довго треба, Господь, дорогий Бог, ти ж, щоб відійти, Господь, цієї хвороби. Щоб він міг далі, Господь, працювати, Господь, дорогий Бог, ти ж. Але я вірю, що ти, коли ти ускоряєш, Господи, то цей процес ускоряється, і врачі Бога дивуються, Господь. Ти бачиш, Анатолія Бабець, Господь, просить маму за нього. Я витвій чудо, Господь, я Бог чудес, я витвій милість над ним. Сестра просить за свого сина, Господь, неодноразово, Господь, просить тебе. Ісус, дорогий, якщо ти готовий щодо переселення, Господь, приготуй на удалиці болі, Господь, положи кінець страданням цьому, Господі, Бордаш, і приготуй до переходу. Ісус, дорогий, я останні всі нужди ми несемо до тебе, Господи, Бордаш, ми почули, Господь, за Федорчука Петра, який, Господи Боже наш, так болезнь, Ісус. Я винен не милість, врачі не можуть встановити діагноза, але ти є Бог, той, який все знаєш, Господь. Ти той, який все можеш, Господи Боже наш. Прийми подякувати тих, хто тебе дякує, Ісус, дорогі. Благослови брата Сашу, який сьогодні з нами, який вже буде відлітати назад в Україну. Благослови його дорогу, його Господь в дорозі. І там церкву благослови, дай йому успіх во всьому. Господи, Україну, наш край благослови, дай мир для України, Господь. Сьогодні нелегке, непросте життя на Україні, тому що дуже сильно все подорожало. Але наша молитва до Тебе, позаботься за Твоїх дітей, Господь, за Твій народ. Дай, Господь, повний мир і благополуччя для того краю. Боже наш, ще раз прошу, Ісус, спасай тих, хто не спасений, хто блукає в цьому світі, за кого просять близькі і рідні, Ісус, зайди в ці дома. Там, де є переживання, Господь, дорогий Бог, там, де батьки роняють сльози, Господь, вийди на поміч, спасися і таких, наверни на правді і роби свою славну роботу. Ми всі нуждаємося в Тобі, і наш цей край, де ми живемо, благослови. Дай мир для цього краю, Господи, благополуччя. Боже наш, навертайте народ до себе і роби пробудження. Зупини, Господь, щоб ті гнусні закони не приймалися в цій країні, Господь, дорогий Бог, щоб Твоя ще милість була на цим краєм, де ми живемо. А нам поможе бути святим і солью, і ставати проломіну за цю землю, і щиро молитися, Господь, щоб Твоє благословення і Твоє благоденство продовжалося в цьому краї. Боже наш, благослови, Господь, Тарий Бог, нашу церкву. Господи, наш, ускор процес з документацією, Господь, Тарий Бог, щоб ми могли
також робити реконструкцію, Господь, Боже Бог, ти благослови, всіх ти благослови, ми дождаємося в тобі, а саме більше, Господь, просимо за спасіння дітей наших, молоді, Господь, Боже Бог, і наших сімей, щоб ми, наші діти, були спасені і прийдете славний день, коли ти забереш нас з небесної оселі, щоб ми сказали, Господь, ми і наші діти, які ти дав для нас, на тебе надіємося ми, і тебе за саме дякую, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий, амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа нехай буде з усіма нами.